Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. За свідченням істориків, кількість загиблих перевищує 6 мільйонів. На Миколаївщині цього дня згадували трагічні події 70-річної давнини. Емілія Лакутіна була зовсім маленькою, коли її мати тікала від страшної війни. З того часу пам'ятає мало, але про нацистські знущання чула від свідків тих страшних подій. Звісно, цей страх і ужас вони пережили дуже тяжко. Ну, я як дитина, що я пам'ятаю, я нічого не пам'ятаю. От так. Розкази, звісно, були тяжкі. Вшанували жертв Голокосту представники єврейської нацменшини міста. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». У пам'ять всіх загиблих представників єврейської громади сьогодні запалили символічні свічки. Це день пам'яті не тільки о жертвах. Це день, в який необхідно ще раз заглянутися і понять, подумати, чому це все могло відбутися. І поняв це, пам'ятати о тих причинах, які привели до цієї жуткої катастрофи. І не допустити повторення подобного. Показати всі жахіття Голокосту спробував молодий режисер Олексій Павліщів. Вистава розповідає про реальну історію польського вчителя Януша Корчика. Під час депортації дитбудинку він відмовився від свободи і разом з дітьми прийняв смерть у газовій камері. Уже очень много слез было пролито по этим событиям, и пришло время, когда люди должны подумать о том, как не допустить этого в последующем. И в этом году мы выбрали очень тяжелую судьбу детей, которые были лишены родительской любви. Это дети из дома сирот Януша Корчика. Читали і реальні спогади миколаївців про знищення єврейської громади регіону. По завершенню акції учасники відправились до пам'ятника 10 тисяч жертв Голокосту, аби покласти квіти у пам'ять всім загиблим. Юлія Анісімова, Павло Москальов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.